наш з міста Києва під номером 2, який зараз з'явиться на цій ділянці нашої траси Mitsubishi Lancer Evo 9, екіпаж під номером 2 з міста Києва. Ганджо Борис та колесник Тарас представляють команду Ultra JP. Дивимося. Ну, не так добре, як попередні, але теж непогано. Ми бачили сьогодні і гірші віражі. Нервуються. Таке враження, що нервуються. Але проходить цю ділянку, відправляється на верхній паркінг. Екіпаж під...